Масовані обстріли на паузі. Росія зараз активно накопичує ракети та шахеди для масштабних атак по об'єктам української енергетики. В цьому переконані аналітики та військові, мовляв, втрачати пильності не варто. З першими ж холодами ворог відновить масштабний терор. Докладніше Руслан Зміщук. Ранені є? Ракетний удар по центру соціальної допомоги в прифронтовому Покровську. Давайте вдвоєм попробуємо. Всередині контужені та поранені цивільні. Хто може йти сам, рятується, інші під завалами. Поліцейські руками розбирають уламки. Жінка, ви мене слышите? Давай, на зафарингалку. Я держу плиту, вона на неї ложиться. Паралельно проводять медичну стабілізацію. Турнікет, два турнікета туди. Як вас зовут? Жінка. Рука теж ранена. Майже як бойові медики, тільки це не поле бою, це цивільний об'єкт тилу, а під уламками в основному жінки від 30 до 60. На цих кадрах перші хвилини після чергового прильоту російської ракети по відносно віддаленому від фронту, але багатостражденному Покровську. Було багато відвідувачів, 51 робітник був у цьому зданні, і ми проводили звичайний прийом. Це черговий воєнний злочин та акт військового тероризму. Били по собєсу, як тут ще говорять, соцвідділу. Били свідомо, одна людина загинула, не менше 24 отримали поранення. Такий терор росіяни влаштовують постійно, як до Покровська в грозі. А до того у сотнях міст та селищ від сходу до заходу України. Але крім таких точкових ударів по цивільних, з настанням сталої мінусової температури, ймовірно, повернуться масовані обстріли української енергетики. Російські пропагандисти постійно мріють у своїх дописах влаштувати українцям зимовий блекаут, а по суті акт геноциду. Наразі енергетичну галузь готують до дуже важких та напружених зимових місяців. Енергетика забезпечить на мінімально необхідному рівні споживачів електричною енергією. Але ризики, безумовно, залишаються. Тобто є певний відсоток, там, можливо, 10-15%, що буде можливий там блекаут в країні. Але все ж таки більше шансів, що ми пройдемо наступну зиму більш легше, ніж минуло. Енергетики вже знають, як реагувати, мають алгоритм на реагування під час дронових і ракетних атак. Готуються і військові. Вкрай ймовірно, що цієї зими росіяни будуть застосовувати більше ударних дронів, а вже після них різноманітні ракети, яких у ворога менше, ніж шахедів. Копієчної по військових реаліях зброї. Крім того, відсутність масованих атак свідчить про процес накопичення зброї росіянами. Ми бачили надзвичайно потужні обстріли минулого року в опалювальний сезон, осінь-зима. Було застосовано понад 1000 крилатих ракет і 1000 дронів камікадзе типу «Шахет». Тоді протиповітряна оборона спрацювала непогано. Протиповітряна оборона усіх сил оборони, звичайно, готується до певного посилення обстрілів. Казати, що ми можемо більш краще підготуватись чи більш краще посилитись, навряд чи буде правильним, тому що ми і так зараз маємо всі засоби, які в нас є на озброєнні, усі працюють 24/7 в готовності до відбиття того чи іншого повітряного нападу. Велика держава у нас, велика країна, і захищати потрібно дуже багато об'єктів. Зменшити фокус на удари по чорноморській інфраструктурі портовій, дунайській, а також по зерновим хабам, але буде використовувати трохи інший формат вогневого впливу, ураження, аніж це було у 2022 році. Вони будуть відводити ракетні компоненти другорядну роль. Превалююча вже буде це роль шахет 136-131 дронів камікадзе. Більш дешево, але більш масово, аніж ракетна зброя. Україна ж намагається максимально наростити сили ППО. Союзники передають ще одну батарею «Петріотів», ракети до них та різноманітні комплекси менших радіусів дій, але не менш ефективних, із боєкомплектами та снарядами.
Попав, збив! Інший напрямок – це, так би мовити, активна ударна оборона на території агресора, тобто знищення літаків, а ще підводних човнів та кораблів Чорноморського флоту РФ, які можуть запускати ракети по Україні. Руслан Смещук, подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.